Вже завтра день тиші, а це означає, що до виборів президента України залишається всього нічого і напруга тільки зростає. В області вже 30 ДВК отримали виборчі бюлетні. Натомість електорату, щоб скористатися своїм правом голосу, варто запам'ятати кілька важливих моментів. Дуже добре треба пам'ятати про те, що ми переходимо на літній час, тому що були випадки в попередніх виборах, коли люди приходили зарано або запізно. Пам'ятати про те, які документи мати з собою. Це або паспорт України у вигляді книжечки, або ID-картки, або тимчасове посвідчення громадянина України. Це люди, які нещодавно набули якби громадянство, військовий квиток. А от що стосується виборчої кампанії, за цей період область відвідали 7 кандидатів на пост президента. І, звісно, не обійшлося і без порушень. Суттєвих не фіксують. В основному це виявлення агітаційних матеріалів без вихідних даних. Всього за час передвиборчої кампанії спостерігачі опори фіксують 23 порушення. Тут нема кримінального злочину. Ці події фіксувалися певних порушень правил агітації, за що, якщо поліція доведе суду, що там було порушення, буде відповідальним виписано адміністративний штраф. Кримінальних порушень особисто спостерігачі опори не фіксували. За нашу інформацію, наразі кримінальних проваджень немає і у поліції. А от на Тячівщині та Ужгородщині запрошення на вибори отримали вже померлі громадяни. В силу різних причин реєстр не завжди десь від органів отримує необхідну інформацію, тому, на жаль, такі випадки виникають. Ми закликаємо всіх десь особисто нам повідомляти про такі випадки і повідомляти орган державного реєстру виборців, давати їм посвідчення про те, що людина померла. Укотре нагадуємо, вибори стартують о 8 ранку 31 березня. Виборчі дільниці закриваються о 20:00. Варто додати, що у разі, якщо ви помилилися під час голосування, маєте дві спроби, щоб виправити свій вибір. Для цього потрібно звернутися до комісії та написати заяву. Прийди і проголосуй, адже від цього залежить, як країна житиме наступні 5 років.